Тобто він не хоче визнавати реальність, тому що визнання реальності буде означати, що все, що він розказував перед виборами, не зовсім насправді відповідало реальності. Тобто ці всі історії про те, що Байден почав війну, що там з Путіним можна домовитися, що ці всі історії вони насправді не мають особливого стосунку із реальністю. Трамп, очевидно, не хоче це визнавати. Тому він хапається за будь-яку соломинку. От дивіться, там Путін хоче проводити переговори, будемо проводити переговори, все вирішимо. Ці переговори ні до чого не призведуть. Прекрасно, але Путін все одно хоче миру, я вірю, я знаю, я розумію, там і так далі. Тобто десь в такому ключі. І чи завершиться це колись, я не знаю. Тобто, чи будуть якісь аргументи, які вплинуть на Трампа і переконають його, що Путін ніякого миру не хоче, що з Путіним треба розмовляти виключно з позиції сили. Мене на це відповіді, на жаль, немає. Поки що я не бачу ознак того, що колись Путін якимось чином змінить свої підходи.